Багато років тому вчителька стрійської середньої школи відвела усіх своїх першокласників до залу бального танцю. Серед них був і наш герой. З того часу він нерозлучний з чарівним світом музики і руху. Танець полонив його на довгі роки, подарувавши талановитому учню незабутні відчуття і враження. Я все своє життя з танцем зв'язаний, і я не знаю, то певна культура самовираження, певна культура відносин, певна, скажімо, атмосфера життя. Тобто танець не тільки як якісь хобі. Танець, ну, кажуть, що людина та щаслива, яка її хобі є її роботою. Тобто, з одної сторони, такий вираз є, і мені дуже пощастило в житті свого часу. Я ще раз кажу, вдячний своїй першій вчительці за те, що вона мене завела в цей світ, і далі ми стараємося. Я стараюся все, що свого часу мені допомагали люди, віддавати зараз молодим і вчити інших. Дитячі успіхи Ігоря Сороновича – це неодмінна участь в новорічних вогниках, перші ролі на різних шкільних святах та показові виступи на усіх міських святкуваннях. Звісно, завдяки танцю, який супроводжував його 10 шкільних років. Після школи Ігор вступив до Львівського політехнічного інституту. Але замість того, щоб засвоювати електрофізику, знову з головою поринув у світ танцю. Після 6 років серйозних тренувань він здобув свій перший титул чемпіона України і, звісно, мріяв про світові досягнення. Однак його кар'єра була нетривалою. У 99-му році на піку спортивної форми Ігор припинив виступати. Робота у Федерації спортивного танцю та створення клубу у Києві забирали багато часу, а танцювати як-небудь він не хотів. Тому відмовився від власної кар'єри для того, щоб навчати інших. Пізніше у Ігоря з'явилось ще одне дитя – кафедра спортивного танцю у Національному університеті фізичного виховання і спорту. Тепер успіхи його учнів і студентів сповна задовольняють спортивні і тренерські амбіції. Саме цікава рослина все-таки кактус, який я його, скажімо так, дуже поважаю, ціную, тому що він переживає всі події, які відбуваються разом з кафедрою і показує на собі. І хочу вам показати. Тут видно, коли я прийшов 4 роки назад на кафедру, в нього, ну, ніхто його не поливав, він фактично почався сохнути. І почався з того, що я його підлив, він почав рости. І фактично, ви бачите, 4 роки розвитку кафедри. Перший був такий досить успішний, другий менш успішний. Минулого року у нас був фактично найбільший набір, і цього року, бачите, четвертий рік найбільш активний, тому що ми відкрили дві нові спеціалізації, крім спортивного танцю, акробатичний рок-н-рол і сучасний танець. Ще один є кактус. Минулого року мені його принесли, він був кругленький, без колючок, так само почав його підливати, зразу в нього появилося ще голова мудрості. І така цікава історія. Кафедра досить певний час мала всього 3 викладача, а цього року нові види спорту, і у нас нові викладачі. І ви бачите 5 нових викладачів. 3 на півставки більші і 2 на четверть ставки менші. Ця рослина взагалі дуже давня, то наш пенсіонер. Він ще, скажімо, був з нами разом, коли ми ще в 98-му році переїжджали зі Львова до Києва. Разом з нами переїхав і до сих пір росте, і всім на здоров'я. Просто є деякі хвилини, коли, скажімо, від такої рутинної роботи треба відірватися, підлити їх, подоглядати за ними, а рослини, в принципі, відповідають тим, що вони ростуть, прикрашають наше життя і навіть деякі, бачите, фіксують історичні моменти нашої кафедри. Le jour où je l'ai rencontré dans une de ces soirées. Один у полі не воїн. Це безперечно стосується і танцю.
Успіхи Ігоря були б неможливими без чарівної партнерки, яка завжди запалювала його своєю бурхливою енергією та азартом. З Оксаною вони зустрілись як партнери, але з часом відчули, що їх об'єднує не лише танець. Ми з ним познайомилися фактично в танцювальному залі. Кожен танцюристко завжди шукає свою половинку, тою людиною, якою ти зможеш найкраще виступати, найкраще готуватися, хоча це дуже непросто, тому що... Люди, які танцюють в парі, дуже багато часу проводять разом, дуже багато і на змаганнях, і на тренуваннях, і в поїздках. Тобто постійно разом, і двоє людей достатньо повинні, скажімо, і підходити, а може навіть навпаки. От у нас дехто каже, що дві взаємно протилежні людини створили такий дует. Ви знаєте, його завжди всі дуже любили. Він був дуже спокійний, коректний, інтелігентний. От. І тому, в принципі, саме позитивні враження в мене склалися при знайомстві з ним. Оксана достатньо експресивна, достатньо, скажімо, різні в нас характери, але, в принципі, я вважаю, що, власне, через ті різні характери ми змогли разом добитися того, чого ми добилися. Він дуже спокійний, а я дуже емоційна людина. Він мене дуже часто, в принципі, своєю присутністю заспокоює. Я навіть не знаю, чесно сказати, просто ми дуже багато років разом. Воно в першу чергу прив'язаність, я рахую. Кохання потім прийшло. Воно, в принципі, я навіть, ви знаєте, що, напевне, зверху то така субстанція, яка невідома, по заказу не буває, але, в принципі, я дуже радий, що життя, скажімо, доля звела мене з моєю дружиною, і достатньо довгий час ми, скажімо, були разом, потім прийняли рішення одружитися. Весілля взагалі не було ніякого. Ми просто тихо розписалися і тихо переїхали в Київ. Разом з сім'єю Ігор отримав і свого першого маленького учня. З Оксаниним сином Дімою вони швидко знайшли спільну мову і стали кращими друзями. А потім створили і нову танцювальну команду. Син Діма тоді, коли ми познайомилися, Діма був у першому класі. Стосунки з Дімою, я думаю, що складалися нормально, тому що воно, знову ж таки, не було так, що от за один день якісь так склалися стосунки. Стосунки по чуть-чуть, спочатку робота в залі, потім Ігор разом з нами, в принципі, жив. Помагав Дімі дуже багато вчитися, він з Дімою займався наукою, ніж я. Я більше вихованням іншим займалася. І так, день за днем, нормально. Я не був йому батьком, але, може, роль старшого брата, чи, скажімо, постійно допомагаючи. Переїхавши в Київ, у нас не був великий клуб, ми разом тренувалися, разом підтримували його. І, скажімо, я навіть пам'ятаю таку маленьку деталь постійно. Танцювальна зачіска, яка перед змаганнями робилася, я повинен був робити. І, допустимо, навіть були деякі поїздки, які вони могли поїхати самі. Ні, Ігор повинен їхати, тому що ніхто буде зачіску робити. Вони завжди мене підтримували, скажімо так. Дуже, дуже багато в чому, всьому, можна сказати, допомагали. Більшості ми займалися з Ігорем, якби він нас тренує до сих пір. З мамою менше. Більше з Ігорем займаємося. В принципі, досить багато допомагають. Їздили по всій Європі, виступаючи і в складі команди Formation. І саме він теж каже, я хочу танцювати, хочу їздити з вами. В нас була одна ідея, якщо будеш танцювати, будеш їздити. І так почалося, що Діма почав танцювати. В принципі, почав танцювати він достатньо пізно. Пізно, як тепер діти починають швидше танцювати. З 4 років приводять дітей. А в мене Діма... почав танцювати в 9 років. Але просто
крім танців, в нього більше нічого не було, тому тренування кожен день, тренування, тренування. От починав він з одною дівчинкою, звали її Аня. Потім я знайшла йому партнершу, з якою він зараз танцює, Оля. От. І по сьогоднішній день він з нею танцює далі в парі. Сьогодні українську танцювальну пару Дмитро Влох і Ольга Орумова знають в усьому світі. Перший успіх прийшов до них у 98-му на чемпіонаті світу серед юніорів. Ігор досі згадує неймовірні відчуття, коли оголошували переможців тих змагань – його улюблених учнів. Це був його перший великий тренерський успіх. Тепер Ольга і Дмитро лідирують і серед дорослих. Вони постійні переможці і призери чемпіонатів світу та престижних міжнародних змагань за різними версіями. Їх численним кубкам і медалям вже ледь вистачає місця. Талановитий дует тренують різні тренери, в тому числі зі світовими іменами. Але Ігор залишається їх найближчим наставником. З ним у них повне взаєморозуміння і довіра. Завдяки йому їх неперевершена стандартна програма не раз зривала шквали оплесків у найвибагливіших шанувальників спортивного танцю. Він же нас настільки добре знає, що він якби, одним поглядом може побачити і зразу сказати, що треба поміняти, або що додати, що краще зробити. От. І досить легко і зручно, скажімо так. Those blues in the night lights are no longer bright lights since I'm without you. If I were a painting captured on canvas, ще кілька років тому вони повністю віддавались улюбленій роботі. І, здавалося б, були щасливими. Тепер у їхньому житті з'явилася маленька людина, яка змусила по-новому дивитись на світ. Ігор згадує, що ще до народження Максим був дуже активним, і вони з Оксаною жартували, що він обов'язково стане танцюристом або футболістом. Про футбол говорити зарано, а от танцями малюк вже цікавиться. Оксана з Ігорем не мають за мету виховати нового чемпіона, але вважають, якщо Максим сам цього захоче, обов'язково стане кращим. Такий у нього характер. Ой, ви знаєте, він чекав довго. Фактично, я не була готова до народження дитини. І Максим фактично народився тоді, коли я до того була готова вже. 2003 рік взагалі для мене то є, ну, скажімо, напевно, самий пам'ятний рік, один з самих пам'ятних років в моєму житті. Народився Максим. Той день у нас взагалі все було заплановано. В понеділок ми поїхали до лікаря, з лікарем порадилися, що будем народжувати в п'ятницю. Я ще в середу була в залі, вела заняття, в п'ятницю пішла родити Максима. І при тому всьому у нас був ще англійський тренер тут. Ігор теж мотався, возив його в зал, там семінари, уроки. Між іншим відвіз мене в роддом. З роддому я поїхав в англійське посольство, треба було візи зробити. І вже півпершої практично я вже знав, що народився Максим. Через 2 години я вже був рядом з ними, тримав його на руках. Потім Оксана говорила, розказувала. Зразу після народження дуже хотілося їсти. А я квіти, звичайно, взяв, а їсти нічого не привіз. І там хтось знайомий, чи лікарка щось принесла, потім ще хтось лікарів. Каже, я пам'ятаю, що я хочу їсти, а ти замість того, щоб їсти, привіз квіти. Ну і так розстроїлося.
через два дні я вирішила, що мені вже пора виписуватися звідти, я теж там довго не могла сидіти. І так воно все в роботі вже через три місяці пішла сама в зал заняття вести. От. Звичайно, що він чекає, він був дуже щасливий. Ну, Ігор не є такий емоційний, по ньому не видно як. Він показує, звичайно, радість, але він більше в собі все тримає. Це щастя, це то передати неможливо. Ти тримаєш маленьку таку дитинку, вона тільки народилася, і я не можу навіть словами передати запах молока, запах нової людини, настільки, ну, просто то, заради чого треба жити. Тобто щастя переповнюють радість, і син вперше народився. Я думаю, що словами тяжко передати, емоцій дуже багато. У татка і сина багато спільних захоплень. Вони обожнюють їздити на автомобілі, разом працюють за комп'ютером і дивляться телевізор. Причому Максим надає перевагу винятково політичним програмам. Банальні мультики маленького Знайку не дуже цікавлять. Бути поруч з сином – це найкращий відпочинок для Ігоря. Після напруженого робочого дня сил майже не залишається. Але Максим завжди дарує татові новий сплеск енергії і задоволення. Він дуже добрий батько. Він лишній раз його не обідить, не насварить. От. І він, в принципі, дуже мало Максима бачить, тому що по роботі він буває зранку до самого, до пізнього вечора, Максим дуже за ним скучає. Але оскільки наша робота, власне, така, що ми мусимо і зранку бути, і в обід, і вечором, тому приходиться з тим миритися. Я більше таке, скажімо, я більше займаюся вихованням Максима. От. Він такий непростий нас хлопчик, з характером. Я дуже задоволений з такого характеру, тому що він навіть ще достатньо добре не говорить, але добитися свого завжди. Тобто, що він захотів, чи, скажімо, дуже цілеспрямована дитина, дуже, скажімо, він собі знає, що йому треба. Ну, тато говорить, що на маму по характеру більше схоже, що він такий заповзятий. Але я рахую, що він Ігора характер має. Ігор такий спокійний, але він до своєї цілі йде так дуже, дуже впевнено. От. Трошки від мами, трошки від тата, але взагалі я рахую, що він маленький, індивідуальний вже сформована, і він такий, який він є. 20 років – це велика різниця. Спочатку Діма, вже будучи достатньо дорослою людиною, ну, трохи соромився, але завжди навіть просто ми так краєм ока бачили. Як він бачив, що ми не бачили, кожен раз підходив, контролював, кожен раз допомагає. Я вже не то, що на другий план відійшов, чи там третій. Я взагалі якось так надцятий план. От, ну, повністю вся увага сконцентрована на малому. Знаєте, він Діму любить, він за Дімою скучає. Як Діми нема. Діма спочатку доволі стримано так відносився, ну що ж то таке маленьке, куди, ну, 20 років різниця, в принципі, то велика дуже різниця. От. Зараз починає він говорити, починає більше, вони разом бавляться, якщо він є вдома. Деколи, якщо мені потрібно, Діма може з Максимом залишитися. Правда, рідко буває дуже, ну, деколи буває, коли я його дуже-дуже попрошу. В одній квартирі живуть якби трошки різні, скажімо так, люди. От. Але досить, якби, скажімо так, вони рідні один одному. Максим не бажає ні з ким ділити улюблених татка і маму. Він потребує їх постійної присутності і уваги. Поки Ігор на тренуванні, Максим з мамою. Потім навпаки. Оксана йде до залу, а татко на прогулянку. Але справжнє щастя – це коли вони всі разом. На жаль, буває таке нечасто. Зате з найпозитивнішими емоціями і величезною радістю. Я радий, що є субота, неділя, коли я повністю можу бути разом з ним. І, ну, ми відчуваємо, любимо одне одного.
зараз, скажімо, такі перші роки, вони дуже важливі, скажімо, для того, щоб людина стає на ноги, починає щось розуміти. Я просто щасливий батько, який любить свою дитину, любить свого сина, і я думаю, що у нас все вийде. Хоча й кажуть, що в танцях веде партнер. Насправді, танцювальний дует – це два рівноправні лідери, яким буває важко знайти спільну мову. Часто так трапляється і в сімейному житті. Оксана з Ігорем завжди знаходили компроміс і доповнювали одне одного. Вони разом працюють на кафедрі, тренують спортсменів та організовують змагання. Раніше часто сперечалися, але з часом зуміли розподілити обов'язки. І тепер ніяких сварок. Наприклад, у танцювальному залі Ігор працює з учнями над стандартною програмою, а Оксана тренує латиноамериканську. Їх друзі вважають Оксану лідером, але вона сама віддає пальму першості чоловіку, від якого залежить прийняття найважливіших рішень. Дуже прямо. Тобто нема такого, що вона може сказати якось так натяком чи як. От прямота, щирість, відвертість, тобто справедливість, скажімо, такі речі, які мені дуже імпонують. Ігор така людина, що з ним дуже затишно. От з ним дуже затишно і спокійно. Я ніколи ні за що, в принципі, не переживала. Ні в поїздках, ні на, ну, на тренуваннях, то робочий процес, ви розумієте, і без конфліктів якихось таких тренувальних, ну, не проходить. Однозначно, немає ні одної пари в світі, яка би не виясняла на тренуванні відносин. То вже провірено. От. А так, взагалі, ну, знаєте, як таке поняття, за ним як за кам'яною стіною, то я можу то сказати по відношенню до нього. Абсолютно. І в клубі разом, і на роботі, і разом вдома. Ви знаєте, ми багато років разом, але ми по часу дуже мало буваємо разом. Ми буває, кожен з нас займається своєю роботою. І фактично пересікаємося, ми зараз дуже мало за день. Заповітна мрія кожного танцюриста – потрапити до фіналу Блекпула – найпрестижніших змагань, які прирівнюються до чемпіонатів світу. Ігор і Оксана тричі ставали чемпіонами України і були у фіналі Кубка світу. Але на цьому їх кар'єра завершилась. І мрія залишилась мрією. Тепер Ігор працює над тим, щоб колись його спортсмени танцювали у фіналі престижного англійського турніру. Кожного танцюриста і мрія тренера виховати чемпіона Блекпула, чемпіона світу. Діма вже став чемпіоном світу. Ну, досить поряд ми йшли до цього досягнення, допомагали ми йому чим могли. І хочеться, щоб інші, скажімо, також танцюристи і чемпіонів України ми вже маємо своїх. Хочеться, щоб ще були чемпіони світу і чемпіони Блекпула. Оксана вважає, що її чоловік народився під щасливою зіркою. Фортуна завжди була на боці Ігоря, хоча доля не раз ставила пастки на його шляху. Він ніколи не зупиняється, і тому у нього все виходить. Його танцювальний клуб «Супаданс» – один з кращих в Україні. Його кафедра – одна з кращих в інституті. Чемпіонат світу зі спортивних танців, який він вперше провів в Україні, також був одним з кращих.
Ігор – оптиміст. У нього ще багато мрій та задумів. І він впевнений, що його зірка ніколи не підведе.